Пані Валентина з Луганщини. Жінка залишилася без дому. Його безжально знищили окупанти. Приїхала в Ужгород 2 тижні тому. Через пережите жінка бореться з безсонням та стресом. Тому нині прийшла по медичну допомогу. Такі всі вдячливі, такі всі добрі. І просто аж легше стало на душі. Здалеку приїхали, нам сказали, по якому адресу сюди прибути. Ми прибули і нас прийняли дуже тепло. У цьому медичному кабінеті в Ужгороді працюють медики з 9 до 16 години. Колектив медичного закладу – більше 20 лікарів та інтерни. Тут безкоштовно приймають переселенців з Ужгорода. Працюють у парах. А починалося все з того, що Павло Колесник разом з дружиною вирішили волонтерити у пунктах реєстрації біженців. До нас стали приходити люди із різних міст України, які казали, я медик, я готовий допомагати. Потім підійшли, оскільки я викладач, я вчитель і завжди є учні, прийшли люди, які готові були допомогти із моїх інтернів, із моїх колег з кафедри. Наша команда – це 20 чоловік. Причому ця команда додається кожного разу. У нас були і лікарі із тимчасово переселених осіб, були люди із Краматорська, із інших міст. Що саме цінне? Є можливість навчання на робочому місці, є можливість заохочення молоді і дачі їм розуміння, що таке сімейна медицина в її реаліях. Лікарі мають змогу випасти направлення до вузьких спеціалістів у медичні заклади міста, а ще допомогти пацієнтам з ліками. Ці чемодани, вони повні медикаментів. Корвалис, місто побратим, нам передає оці медикаменти. Частину медикаментів ми закуповуємо самі. У нас є фармацевт, яка сама на волонтерських засадах сортує ліки, у нас формується база, і ці ліки всі є розсортовані, бачите, по певних підрозділах, по певних підгрупах. Медики зорганізувалися з перших днів вторгнення Росії в Україну. Працювали по-різному. На початку склалося так, що людей, яких розселяли гуртожитки, ми збирали для них аптечки і ходили тоді, коли їм потрібно це було. Людей не зменшилося, тобто наплив у нас був завжди. Ми переїхали вже до центру реабілітації. Там вже до нас вже почали приходити пацієнти. Третя сходинка наша – це вже крутий такий кабінет з ремонтом, з усім. Ми дивимося, що це за пацієнт, куди його скерувати, що з ним робити. Тобто не тільки лікарська практика має тут місце, але і така керівна. Перше приміщення отримали від міської ради, а це дещо більше для лікарів орендували благодійники, аби ті мали змогу якісно проводити свої послуги. А клієнтів кажуть, хоч відбавляй. Я вас можу записати на п'ятницю на 13:30. Ви зможете? Так, так, все. Тоді я вас записую. Так. 13:30, а йти на Підгірну 50. Цього хлопця звати Станіслав. Йому всього 15, але він вже другий місяць працює реєстратором разом з медиками. Хлопець приїхав з сім'єю з Ірпіня. І з допомогою волонтерів вже визначився з майбутньою професією. Мені 15 років виповнилося неділю назад. А в принципі, тут дуже чудово працювати. Тут можна і спілкуватися з лікарями, тому що я сам хочу стати, тобто я майбутній лікар. Мені дуже цікаво спілкуватися з інтернами, з лікарями. Тобто я бачу, що таке, в принципі, сімейна медицина. Там, можливо, навіть якось вчусь, тобто бачу, які в нас пацієнти. Ось. Тобто мені тут дуже подобається. Всі ліки та консультації тут безкоштовні. Працюють медики теж на волонтерських засадах. Про лікарів дізналися волонтери звідусіль – Європа, США. Павло Колесник, організатор роботи, підготував кілька грантів. І ось переводить нас у це новеньке приміщення. Це у нас реєстратура і чекальня, туалет, нова кімната, це кабінет сімейного лікаря, ще один кабінет сімейного лікаря, технічна кімната. Тут є кабінет менеджера, там ви побачите лабораторію і процедурний кабінет. Волонтерська діяльність не має кордонів. З допомогою благодійників тут будується нова міжнародна клініка. Практично всі країни Європи донували якісь кошти. Потім це Корвалис, наш незмінний місто-побратим Корвалис, тобто це вони. Потім це Угорщина і мій угорський друг, який є так само українцем. Ми знаходимося в центрі мікрорайону, в якому є 3 гуртожитки.
плюс Падіюн і плюс Буревісник, які є зараз притулками для тимчасово переселених осіб. Таким чином біля 2500 населення знаходяться навколо нас. Навіть якщо вони кудись переїдуть, все рівно вони вже будуть знати про це місце. Тобто в цьому місці вони зможуть отримати безкоштовну медичну допомогу, отримати медикаменти, отримати скерування і консультації. Нас дуже зацікавила пропозиція лікарів без кордонів, іноземців, які готові так само надавати тут свою допомогу. Про що я мріяв це життя, це щоб у нас сімейна медицина, оця практика сімейної медицини, щоб вона була зроблена, от якби практичне навчання було зроблено на місці якоїсь амбулаторії. Нам треба якось виходити з цього стресу. І це ця можливість, в принципі, щось створювати нове. Тепер, в цей час тотальної руйнації міст, будинків, того, що стільки часу прийшлося будувати людям, нам треба щось створювати. Команда лікарів-волонтерів вже має великі плани на майбутнє. Клініку планують ліцензіювати. Вже в серпні планують відкриття. Лікарі вірять в перемогу, тому і борються на своєму медичному фронті.